ganteng. Terus. Terus. Wow. Venga, Vidal. Це пенальті для Шахтаря, але пенальті ще потрібно забити. Михайло Мудрик. Мудрик проти Людовіко Гельмі. Ой-ой-ой! Грається, колись це невдало намагалися зробити Робер Пірес і Тірі Анрі. Це певний навіть елемент знущання. Елемент знущання від гравців Шахтаря Ю-19. Михайло Мудрик відкидає на Георгія Судакова.